порвані, спалені, але не вбиті. Свій дебютний відеокліп презентував івано-франківський гурт «Грейдер». У назву «Розбиті», кажуть музиканти, вклали неоднозначний сенс. Ми хочемо сказати, що людину ніколи і нічого не повинно збивати з ніг, які би перешкоди на її шляху не траплялися. Завжди потрібно шукати вихід і завжди потрібно шукати в собі силу, щоб не здаватися. Кожен, ну, скажімо, по-своєму розбитий, в кожного якась була така, якась певна подія в житті, яка, ну, тобто, розбивала. І це, власне, пісня, що треба, ну, як на моє бачення, що коли ти розбитий, треба все одно якось триматися вкупі в собі і, ну, не ламатися, просто не бути розбитим, треба бути з собою. По суті, кліп вже, тобто, ми кожен, скажімо, як вмирає, і, ну, в кінцівка кліпу така задум, який вже буду розказувати про наш вокаліст, оскільки ми, ну, до останнього моменту толком самі не зрозуміли, що все це буде, це навіть тільки режисер і наш вокаліст, а ми такі самі трохи такі маленькі свої загадці специфічні. Центральна дієва особа кліпу – рудоволоса дівчина. Це вперше студентка факультету іноземних мов Оля Остапович спробувала себе в такій ролі. У кліпі вона захищає свою територію. Характер головної героїні дуже співпадав з моїм, тому що я бунтарка по своєму життю. Мені щось не подобається, я це одразу скажу і намагаюся змінити цю ситуацію. І оце теж мені допомогло втілити цей образ на екрані, саме те, що я є така по житті. Мені щось не подобається, я радикальна, я не мовчу. Я не акторка, я не професійна акторка, я ніколи цим не займалася, хоча завжди хотіла спробувати себе в чомусь такому. І тут мені дала таку можливість, і я настільки задоволена. Знімали відеокліп «Розбиті» у закинутому приміщенні колишньої промислової будівлі. Зйомки тривали близько 12 годин. Складність зйомок була в тому, що проходили вони вночі. Тобто ми почали десь в годині 6 вечора і закінчили в годині 7 ранку. Так як це був режимний об'єкт, в нас не було можливості ні виходити, ні розтягувати це на 2-3 дні. Ми знімали більше 12 годин. Це було від 6 ранку, від 3 дня, точніше, до 6 ранку відбувалося. Це все було дуже важко, якщо чесно, вже вночі, але це був цікавий досвід. Ну, оцінити, напевно, що кожен по-своєму оцінить краще. Гурт «Грейдер» створено 5 років тому. Музиканти кажуть, весь цей час працювали над репертуаром та шукали власний стиль. В плані музики ми себе ще до сих пір шукаємо, тому ми формулюємо все таким довгим виразом, як якісний панк-рок зі щедрими дозами гранджу, інді-року і не лише. У кліпі «Розбиті» можна побачити одразу декілька часових ліній. Вимикач на початку відео запускає цю небезпечну гру, а наприкінці зупиняє її. До кінця. Оксана Семко, Андрій Шостикевич. Новини на Вежі.